Завтра Луцьк прощатиметься одразу з трьома полеглими захисниками. Іваном Бондаруком, який загинув 10 червня у Запорізькій області. Сергієм Доценком, що поліг 11 червня у Запорізькій області. І Геннадієм Сижуком, чиє життя обірвалося 10 червня на Донеччині. Відспівання розпочнеться з 14-ї години у Кафедральному соборі Святої Трійці. Івана Бондарука та Геннадія Сижука поховають на міському кладовищі у селі Гаражджа, а Сергія Доценка – на цвинтарі у селі Липляни.